Вітаю. В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Чи відповідає дійсності, що ви керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння? Так. Що змусило вас сісти за руль, за кермо? Ви ж бачите взагалі, як часто відбувається ДТП з цієї причини? Я не можу відповісти на це запитання. Провину визнає, проти арешту не заперечує. Суд обрав запобіжний захід водію, який протаранив зупинку громадського транспорту у селищі Васищево. Я приїхав, теща лежала отам. То, що тут лежала ще одна жінка прямо возле остановки, ту я не бачив. Я пішов до тещі, приїхало дві скорих. Їх спочатку перегружали в одну, в другу скору, потім вторая скора приїхала, повезла. А потім вже підійшов туди, побачив, що там ще один чоловік лежить, але це труп уже. Свідки стверджують, водій кермував автівкою однією рукою, в іншій у нього була пляшка із пивом. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання або домашнього арешту є цілком доцільним для застосування, доширяє Волога Вікторовича. Переховуватися від слідства, так, розуміючи тяжкість статей та можливе покарання. Під вартою буде до 10 листопада. Суд обрав запобіжний захід для колишнього очільника Східного корпусу Олега Ширяєва, якого підозрюють у скоєнні злочинів одразу за трьома статтями. Тепер детальніше. Нова страшна автотроща на Харківщині. Водій в селищі Васищево просто зніс зупинку громадського транспорту. На місці вбив жінку та покалічив ще двох. Драгер показав 1,37 проміля алкоголю в організмі на момент скоєння ДТП. Київський районний суд обрав запобіжний захід водію. Його відправили в СІЗО на 60 діб без застави. В суді Олексій Коваль навіть не заперечував свої провини. Визнав, що сів за кермо на підпитку і не був проти тримання під вартою на час розслідування. А ще весь час плутався у своїх словах. То казав, що нічого не пам'ятає, то згадував, що рухався зі швидкістю 70 км на годину. Поспішав. А на які швидкості ви ходили? Думаємо, більше 70 км в час. То ви поспішали кудись? До дружини. Додому їх? Ні, до своєї дружини. На запитання судді, чому він не впорався із керуванням на пустій дорозі, Коваль не зміг відповісти. З'їхав на обочину по правій стороні, а потім вивернув різко руль в ліву сторону. А чому ви виїхали на обочину? Чому такі маневри? Пам'ятаєте чи ні? Ні, не пам'ятаю. Повністю розпаюваюсь, признаюсь свою вину. Я цього не хотів. Якщо б можна було вернути обратно, то... Чи відповідає дійсності, що ви керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння? Так. Що змусило вас сісти за руль, за кермо? Ви ж бачите взагалі, як часто відбувається ДТП з цієї причини, що особи кермують Я не можу відповісти на це запитання. За даними слідства, це вже друга смертельна аварія у біографії Олексія Коваля. У грудні 2008 року він збив чоловіка похилого віку, який помер від отриманих травм. Ще одна людина отримала важкі травми. Тоді суд призначив йому покарання 3 роки умовно. Дві жінки, які пострадали у ДТП у Васищевому, нині перебувають у відділенні політравми. Їхньому життю наразі вже нічого не загрожує. Наталія Білокудря, агентство телевидения новости. На місці страшної ДТП працювала і наша знімальна група. Водій автомобіля Volkswagen Passat був страшенно п'яний. Люди, які були очевидцями аварії, стверджували, що він тримав пляшку пива під час руху, тому і не впорався з керуванням. Подробиці знає Наталя Білокудря. Селище Васищево, траса Харків-Зміїв-Гороховатка. Водій «Фольксвагена» рухався з боку Харкова. Якоїсь миті він не впорався з керуванням, з'їхав з проїжджої частини та врізався у зупинку громадського транспорту. Маргарита Власова їхала просто за ним. Спочатку побачила за рога, як «Фольксваген» горить, а потім розгледіла і закривавлених постраждалих. Був жуткий дим. Коли я під'їжджала, ця машина повністю горіла. Бігали люди, пытались затушити. Возле машини лежала жінка, вона ще опиралась на локоть, вся в крові.
Проезжая дальше, я увидела, что снесена остановка, на ней сидела женщина и валялась еще одна. А вот, еще ни скорых, ничего не было. То есть я, получается, проезжала первая после, наверное, за 2-3 минуты до этой аварии. Как и не знаю, говорят, что она на встречную летела и влетела в остановку. То есть у меня до сих пор, потому что я могла, он меня мог просто впечатать в эту остановку. Швидку та міліцію викликали місцеві жителі. Лікарі відвезли з травмами в лікарню швидкої допомоги двох жінок – 53 та 49 років. На місці загинула 42-річна жінка. Роман розповідає, в лікарні серед постраждалих його теща. Він разом з товаришами слідкував, щоб водій «Фольксвагену» не втік з місця ДТП. Я приїхав, теща лежала отам. То, що тут лежала ще одна жінка прямо возле остановки, ту я не бачив. Я пішов до тещі, приїхало дві скорих. Їх спочатку перегружали в одну, в другу скорую, потім вторая скорая приїхала, повезла. А потім вже підійшов туди, побачив, що там ще один чоловік лежить, але це труп вже. Потім ми почали, вони збиралися увозити цього водителя в невменяемому стані, на своїй машині поліцейські. Ми не пускали, вони почали доставати пістолети, що, мов, як це так? Ну, люди всі збиралися, окружили машину, поки не привезли трубку, щоб він дихав прямо тут, щоб ми знали, що він дійсно п'яний, а щоб не було, щоб... У нього серце там прихватило потім. Люди оточили машину, зняли на телефон, як водій іномарки робить тест на алкоголь на драгері. Результат був шокуючим. Да, щелчка. Сам драгер знімай. Дуйте, дуйте. Сильніше. Все. Сколько? Сейчас. Все, ждем. Подождите, терпение. Покажите все. Покажите. Сейчас ждем, идет анализ. Обработка идет. Слава дуешь. 1,37. Житель Васичева Євген Кураксін додає, водій також отримав легке поранення. В одній руці він начебто тримав пляшку пива і не зміг вивернути кермо, тому і наїхав на зупинку. У нього розбитий лоб, він п'яний, тобто реально такий, але він адекватний. Тобто він реально хоч зображає, що натворив, але він понікший. Слідчі провели на місці усі необхідні слідчі дії, та поки що про швидкість, з якою рухався автомобіль «Фольксваген», нічого сказати не можуть. Лише підтверджують, під час аварії він дійсно був у стані алкогольного сп'яніння. Даний водій міг не виконувати правила дорожнього руху та не вибрав безпечну швидкість руху. А яка була швидкість руху, ми це вказати не можемо. Всі дані про аварію вже внесли до реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження відкрили за статтею 286, частина 2 – порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель людей. Водію загрожує позбавлення волі строком до 10 років позбавлення волі. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». У Харкові суд обрав запобіжний захід екс-керівнику Східного корпусу Олегу Ширяєву. Його затримання анонсували раніше у Києві, після подій на території елеватору на Харківщині. 11 вересня у селі Занки Зміївського району сталася бійка зі стріляниною. Тоді невідомі намагалися потрапити до зерносховища. Ширяєва підозрюють у скоєнні злочинів одразу за 3 статтями. Екс-керівника Східного корпусу Олега Ширяєва правоохоронці затримали після подій з захопленням елеватора на Харківщині. Тоді, 11 вересня, у селі Занки Зміївського району сталася бійка зі стріляниною, коли десятки озброєних молодчиків намагалися потрапити до зерносховища. Постраждали 8 людей, серед яких один – працівник районного відділу поліції. Загалом правоохоронці затримали 23 особи, в тому числі Ширяєва. Його підозрюють у скоєнні злочинів за 3 статтями – хуліганство, участь у масових заворушеннях, що супроводжувалося пошкодженням майна та захопленням будівлі, а також навмисне пошкодження майна правоохоронця. Справи пов'язані з 2 епізодами – стрілянина у Занках і події в Краснокутську, коли там у грудні 2015 року відбувалися масові заворушення біля будинку керівника місцевої поліції. Сам Олег Ширяєв свою провину не визнає. Каже, в Краснокутську майно поліцейського не чіпав, а в Зміївському районі перебував швидше у якості спостерігача. Там действительно хозяйственный конфликт, я не хотел туда влазить. Про этот конфликт я узнал из средств массовой информации и сразу прибыл туда. Я свою вину не признаю. И я думаю о том, что правоохранительные органы и Арсен Борисович Аваков, он взрослый грамотный человек, они разберутся действительно в этой ситуации. У прокуратурі наполягають, Ширяєва слід взяти під варту і наголошують на великій кількості ризиків перебування підозрюваного на волі. Адвокат зазначає, такі вимоги не обґрунтовані. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання або домашнього арешту є цілком доцільним для застосування до Ширяєва Олега Вікторовича, оскільки
цей запобіжний захід, будь-який з них, є абсолютно достатнім для того, щоб забезпечити виконання ним своїх процесуальних обов'язків та запобігає будь-яким ризикам, які, на думку прокурора та слідчого, існують, проте не доведені ним. Особа, яка підозрюється у скоєнні одразу низки злочинів в різний час, має триматися під вартою, тому що існують ризики, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, такі як впливати на слідство. Ми зараз знаходимося на стадії досудового розслідування, тобто працівники поліції зараз знаходяться в активній стадії збору доказів, переховуватися від слідства, так, розуміючи тяжкість статей та можливе покарання. В свою чергу суддя вирішує взяти Ширяєва під варту без права внесення застави на час досудового розслідування. У СІЗО він перебуватиме до 10 листопада. Олег Ширяєв стає об'єктом гучних скандалів вже не вперше. Активістів Східного корпусу під його керівництвом у ЗМІ пов'язували зі стріляниною на вулиці Енергетичній у вересні минулого року і з сутичками на Олексіївці у лютому 2017-го. Крім того, згодом від Ширяєва та його однодумців відхрестилися у Національному корпусі і в травні цього року розмістили відповідну офіційну заяву, в якій звинуватили східняків в рейдерських атаках на бізнес та контрабанді. В свою чергу сам Ширяєв усі подібні заяви та інформацію щодо участі у стрілянинах в Харкові називав необґрунтованими вигадками і зазначав, що жодних незаконних дій не скоював. Ліза Василенко, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Она отгоняла, видно, при ней кинули пакет, и она, ну, они скулили. И так как они уже там, как люди говорят, три дня были, то уже были на издыхании. Хеппі-енду не вийшло. Зусилля зоозахисників із порятунку цуценят виявилися марними. Тепер треба врятувати хоча б їхню маму. Прямо к студентам, вот на площадке, как здесь сейчас, да, и для того, чтобы они на практике показали свои методики, свои умения, навыки, свои школы. То есть каждый из них является носителем своей театральной культуры. Польські актори та режисери на сцені українського театру. У Харкові розпочався черговий проєкт серії «Театральне вікно в Європу». Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Більше 20 кілограмів наркотиків намагався вивезти до Російської Федерації житель Луганської області. Наркотичні речовини виявив службовий пес прикордонної служби. Подробиці в репортажі Аліни Тюхай. Завдяки чутливому носу чотирилапого прикордонника вдалося виявити майже 21 кілограм, ймовірно, марихуани. Вихідними в міжнародному пункті пропуску автомобільного сполучення Гоптівка правоохоронцям вдалося затримати чергову партію наркотичної речовини. При огляді автомобіля марки Volkswagen української реєстрації під керуванням мешканця Луганської області, що намагався виїхати до Російської Федерації, щось підозріле відчув службовий пес, що навчений на пошук наркотиків. Після цього прикордонники спільно з співробітниками СБУ вирішили провести поглиблений огляд автомобіля. В результаті обшуку в паливному баці правоохоронцями було виявлено 68 пакунків, щільно упакованих в целофан. Знахідку зважили, загальна вага склала близько 21 кілограма. Втім, сам водій наполягав, що загальна маса речовини рослинного походження – близько 13 кілограмів. Прикордонна служба не коментує інцидент, допоки тривають слідчі дії. Наразі відомо, що правопорушника і товар передано співробітникам СБУ. Аліна Тюхай, агентство телевідіння новості. Всю можливу допомогу надали зоозахисники змученим та голодним цуценятам, яких дістали з підвалу теплотраси. На момент їхнього знаходження кілька з них вже загинули. Місцеві зв'язувалися з комунальними службами, але ті відмовили в допомозі. Малюків відвезли до притулку, але зусилля виявилися марними. Шістьох маленьких цуценят зоозахисники дістали з цього підвального приміщення. Двоє з них вже були мертві, інші вкрай виснажені та голодні. Наталя Скрипник розповідає, спочатку вона звернула увагу на собаку, що поводилася доволі дивно. Скавчала, кидалася на людей та гавкала, а потім почула, що знизу її у відповідь теж ледь чутно скавчання. Коли підійшла сюди, к цьому колектору, побачила, що внизу кульок, і там шевелиться, ну, живі ще щенята.
И оказалось, что она уже тут 3 дня бегает, ну, отгоняет людей. Ну, это мама, да, она отгоняла, видно, при ней кинули пакет, и она, ну, они скулили, и так как они уже там, как люди говорят, 3 дня были, то уже были на издыхании. Місцеві намагалися зв'язатися з комунальними службами, та вони відмовилися допомагати. А через грати зоозахисники також не змогли відразу потрапити всередину до малюків. От жінка нам дала очередное оборудование. Будемо щось зараз питатися робити. Щойно малюків вдалося витягти, їх відвезли до притулку. Зоозахисники надавали цуценятам усю можливу допомогу. Навіть зуміли відловити та привезти їм маму. Але усі зусилля виявилися марними. Ми їх попытались повикармлювати, ми їх попытались, звісно ж, вони були на грілці. Так як нам вдалося отловити мать їхню, ми взяли, положили на грілку, положили мать. Они находились вместе, но за неделю они все погибли. Зоозахисники наголошують, що даний випадок підпадає під статтю Кримінального кодексу України – жорстоке поводження з тваринами. Проте людей, які вчинили таку жорстокість у даному випадку, навряд чи вдасться притягти до відповідальності, бо ніхто не знає, хто вони. Мама цуценят зараз знаходиться у притулку і шукають нових власників. Аліна Курлович, Євген Шинкаренко, агентство «Телевидіння новості». Польські актори та режисери на сцені українського театру задля спільної справи – чергового проєкту серії «Театральне вікно в Європу». В рамках цього заходу керівник польського театру «Крик» проведе майстер-класи для молодих акторів у Харкові, Дніпрі та Києві. Якими професійними таємницями вже встиг поділитися польський режисер зі студентами Харківського національного університету мистецтв, знає Аліна Тюхай. Справжній вибух свідомості – так відгукується про тренінги польського режисера і керівника театру «Крик» Марка Костюлека. Він приїхав поділитися театральною культурою своєї країни. Найважливіше, на думку польського режисера, вміння показати глядачеві частину своєї енергії, часточку свого життя, граючи на сцені. Мене звуть Марок, займаюся театром 17 років. Сюди приїхав на запрошення театру на Жуках. Ми будемо працювати з харківською молоддю, і не тільки харківською. Марек Костюлек починає тренінг зі знайомства з майбутніми акторами, а точніше з їх внутрішнім світом. З яким словом вони себе асоціюють та що для них мандрівка? Стерж, движення, веси, зелений, внезапність, окно, чувства, вітер, сила, небо, чоловік, іскреність, сонце, супер. Насправді дуже круто, що в Україні проводяться такі майстер-класи, де взагалі залучають ще якісь країни. Це дуже цікаво, це досвід. Карина хоч і прийшла на майстер-клас в якості глядачки, теж не була позбавлена уваги польського режисера та взяла участь в одній з його авторських вправ. Йо-йо-йо, what's your name? What's your name? What's your name? Йо-йо, what's your name? Come on. І коли мене підняли, це було дуже неочікувано насправді, це було дуже хвилююче, але я розуміла, що всі мене там будуть тримати, тобто я знала, що є опора, я знала, що мене не впустять, я не впаду. І я вважаю, що це мають всі спробувати, тому що це довіра. Довіра до людей, до суспільства і взагалі в нашій професії без цього ніяк. Світлана обрала для себе фах драматичної режисури, зізнається. Неймовірно зацікавилася тим, що матиме змогу побачити театральну культуру іншої країни і роботу польського режисера на власні очі. Очень нравится, что он сразу всех включил в работу, все начали работать, слушаться его и заворожил свои речи. Загалом в майстер-класі брали участь студенти 3-го курсу майстерні 55 Харківського національного університету мистецтв. Наразі тут навчаються 22 актори. Новая информация, она никогда никому не мешала. Происходит такая ассимиляция, процесс нашей культуры, польской культуры, немецкой культуры, европейской культуры. Вот. Мы берем то, что интересно нам, кажется, они берут то, что им интересно. И поэтому этот в творчестве очень общепринятый момент, вот, взаимного такого обогащения.
В рамках програми «Театральне вікно в Європу», розпочатою театром на Жуках ще у 2011 році, вже реалізовані практичні заняття з представниками театрів Польщі, Німеччини, Франції, Великобританії та Грузії, розповідає директор театру Дмитро Терновий. Ми привозим представителей різних театральних школ, європейських. Привозим их и привозим непосредственно в театральные вузы, прямо к студентам, вот на площадке, как здесь сейчас, да, и для того, чтобы они на практике показали свои методики, свои умения, навыки, свои школы. То есть каждый из них является носителем своей театральной культуры. В найближчих планах провести аналогічні тренінги для студентів театральних вузів у Харкові, Дніпрі та Києві. Аліна Тюхай, Юлія Бондарева, агентство «Телевидение новости». Цього тижня в Україні без опадів. Хмарно з проясненнями очікується потепління. Найтепліше буде на заході та сході – до плюс 26 градусів. В інших регіонах – до 25. Вночі – плюс 9-16. Наприкінці тижня буде сонячно, температура повітря прогріється – до 27-28 градусів зі знаком «плюс». У Харкові 18 вересня очікується мінлива хмарність, температура повітря вночі – 7-12 градусів тепла, вдень – до 24. Осереду малохмарна погода без опадів. Стовпчик термометра покаже плюс 15 вночі і плюс 27 градусів в день. 20 вересня у четвер в день температура підніметься до 28 градусів з позначкою плюс. Вітер північно-східний до 10 метрів в секунду. У п'ятницю очікується тепла сонячна погода без опадів. Повітря вночі 12-17 градусів тепла, в день повітря прогріється до 29. Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення.